Привіт, дорогі глядачі та підписники! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля, я мама трьох. І тут я ділюся історією життя нашої сім'ї, своїм досвідом виховання та думками. Підписуйся на канал, став вподобайки, пиши коментарі. Коротше, роби все те, що прийнято робити на просторах Ютубу. Я рада будь-якій взаємодії. Запрошую провести трохи часу з нами. Приємного перегляду! Одного чудового суботнього дня зі служби приїхав чоловік. Ми поїхали до батьків за місто, і там нам дали завдання поїхати в село і забрати домашнє коров'яче молочко, з якого мама робить дуже смачний кисломолочний сир. По дорозі в село на лузі паслися красиві милі корівки. Вирішили показати їх Кароліні, тому що корівок вона бачила лише раз в Карпатах. Минька! Минька! Дивись, які коровки! Коровка каже му. Коровка каже му. Як каже коровка? Скажи, коровка, я кажу. Як ти кажеш? Кажи. Ану, замукай нам, замукай. Бачиш, яка коровка? Привіт! Привіт, корівки! Взагалі, взаємодіяти з тваринами корисно не лише дітям, а й дорослим. Особливо в наші сучасні урбанізовані часи, коли люди з великих міст, часто вже в дорослому віці, вперше можуть побачити курку, козу чи корову. Тварини дарують спокій, розвивають емоційний інтелект. Тому не втрачайте можливостей лишній раз з ними повзаємодіяти. Як каже корова? Як каже корова? Му, молодчинка, дивись, яка корова! Минь-минь! А далі були покатушки на L200 через поле і ліс. Любимо ми такі поїздки, особливо якщо машина дозволяє їхати по бездоріжжю і не боїшся кузов поцарапати якимись гілочками. І Кароліні, здається, теж сподобалось. Приїхали ми в село, наше місце сили. Колись, 7 років тому, коли народився Усти,
під одним молодим, але кремезним дубом ми закопали плаценту, в якій він народився, і капсулу часу. Приїхали навідатись до того дуба, а його нема, зрізали. Але хтось сюди їздить, наверное. Отут? Як коврик ніби. Траву не ж ми косили, то саме погане тут було косити. Вона така мілка. Мілкова трава. Її не Це машину давай. Звісно, сильно засмутилися, але руки опускати не стали. Юра все те викопав, капсулу часу ми забрали з собою, а все, що залишилося від плаценти, ми пересадили під інший великий і міцний дуб, який, я сподіваюся, не пустять на дрова. Да, глибоко, глибоко. 7 років пройшло. Не знаю, ніби. Давай, за камінець, йолки-палки. Ура! За камінчик. Ура! За камінець, аж землю розбили. Ну так 7 років пройшло. Це ж треба так, щоб зрізали цей дуб, під яким ми посадили? Довбні ми. Ми його зараз пересадимо. А що це було? Стікляна ще вся? Ні, там щось металеве лежало. Скляна пляшка. Скло? Хіба скло? Копчик зараз. Ох, вау! Зайчко, це не все, мені здається. Все? А під низом все? В смислі не все? Все? Ось капсула. Капсула. Дякуємо. Капсула часу. Сім'я. Мельник. Це було до війни. Ну що, розпакуємо зараз чи з Марією разом? Ну, з Марією, звичайно. Да, я думаю, краще з Марією. Її заберемо з собою? Ну, так. Да. Заберемо з собою чи перехопаємо? Заберемо. Заберемо.
А ось цей дуб, під яким ми пересадили плаценту. А тут, з такими всіми дубами, вони були маленькі, я ще їх пам'ятаю такими, що тут росли кущі дикого аглосу. І він такий був солодким. Це зараз всякі сорти виведені цього агруса, а тоді це була така, ну, дика ягода. І ми сюди прибігали, коли він дозрівав, і він такий солодющий був. Його їли. Маленький такий, зелений, але солодкий такий, і запашний. До речі, агрус вдома не є. Непопулярна ягода. Ну, специфічна, вона кисла дуже часто буває, і шкурка тверда в них. Та, ну. Та, диви. Правда, Карина? Ні. Відкрили ворота? Так. Жоді. Вау. Це моя долоня. Від тата. Склеїлося. Є. Та не щось там, а 7 років тому назад заклали були послання, не щось там. Да. Від Марійки, Маруся, дивися, твоя долонька. Це моя! Від Марійки, дивіться. Ого! Вона виросла. А це від мами. А це Марійки не ці. Дарай, не стану. Це колись в мене був пацієнт, український художник. Микола Дмитрух. Так, Дмитрух. Це його шарші. Юрію на добро Микола Дмитрух. 29.07.2016 року. Так, да, це Марійка ще була. А зараз вже 20. А ось це я, маленька пухлик. 8 років тому, за 8 років воно пролежало. І ще мій. Уявляєте? А ось. Ой. Я не дуже схожа, правда. Дмитрук, 2.06.2016. Клас. Так. Мама. Устік, як тобі капсула часу? А ось і сам митець Микола Дмитрух, заслужений художник України. Його роботи представлені у багатьох музеях та приватних колекціях в Україні та за кордоном. Ось кілька його робіт, серед них є і наші. І це дуже-дуже приємно. А ще в цей день ми побували у музеї черевичків, що у курортному місті Хмільник, на виставці місцевих художників, яка була присвячена пам'яті активіста Сергія Шмаля. На цій виставці, до речі, були представлені роботи дуже талановитого художника, Юриного побратима Романа Гребельського, який намалював дуже крутий Юрин портрет ще на початку повномасштабного вторгнення. Після боїв під Бахмутом, після Часового Яру, за його словами, на жаль, він втратив натхнення до малювання, але я вірю, що закінчиться війна і його натхнення повернеться. А двері закриті. Thank you. Пішли. Пішли, зайчики. Галюцинації, бачиш, таке от в голові якась каша-малаша, і клоуни, і боги.
це бачив? Так воно я раніше бачив. Я теж її бачив. Дзен. Український. Це ніби і ром. А ось це роботи нашого Романа Гребельського. Поверталися ми додому вже ось такою не дуже сонячною погодою. Таким був наш суботній день. Дякую усім, хто розділив його з нами. Безмежно вдячна всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть свої враження в коментарях і до нових відео!